За вікном мете сніг, а на засіданні виконкому – спекотно. Тут вирішується доля куртів. Секретар адмінкомісії Марина Василенко зачитує перелік місць, де палити зась. В ліфтах і таксофонах, в поміщеннях і на території больниць, поліклінік і інших учреждень здравоохранення, в поміщеннях і на території учебних заведень, на детских площадках, на стадионах, спортивных площадках, учреждениях физической культуры и спорта, в подъездах жилых домов, в помещениях дворцов культуры, клубах, театрах и других учреждениях культуры, на площадях Кирова, Трофимова, ДК имени Ленина, на стационарно оборудованных остановках транспорта общественного пользования, в транспортных средствах, осуществляющих перевозку пассажиров, в помещениях ресторанов, кафе и других субъектов ресторанного хозяйства, на прилегающей территории к памятникам архитектуры, героям Великой Отечественной войны и памятным знакам в радиусе 50 метров. За права курців вступається міський голова. Каже, викорінювати тютюнопаління треба не обмеженнями, а профілактикою і позитивними прикладами. А от визначити місця «no smoking» не так то й просто. Мені з трудом представляється, як люди, які празднують юбілей, день рождения или что-то, що потім заходить участковий і штрафує, ти испорчен праздник, или как? Ми це все одно не скоріним. Ті, хто не хочуть курити, вони курити не будуть. Зрештою, члени виконкому рішення таки ухвалили. Тож, штраф тепер загрожує тим, хто запалить цигарку на дитячих чи спортивних майданчиках, в навчальних і медичних закладах, установах культури, поблизу пам'ятників тощо. А робити це можна лише біля спеціальних табличок – місце для паління. Ірина Куйбіда та Ігор Мухін. Новини телекомпанії «Луч».